Нейрової мережі Т2. А зараз будемо говорити з Сергієм Сапєгіним, директором науково-технічного центру «Психія». Будемо говорити. Вітаю вас, пане Сергію. Будемо говорити про те, що зараз спостерігаємо на стелах АЗС. Потихеньку починають зростати ціни на пальномастильні матеріали. І з завтрашнього дня в нас вже діють інші податки. Які саме, що міняється в цій сфері і як це стимулює ріст цін? Давайте про це поговоримо. Ну, для того, щоб зрозуміти, що очікує українського споживача, треба трошки заглянути рік тому, як ці податкові пільги вводились. На мій погляд, там треба розглядати три складові. Перша складова – це геополітичний аспект. Податкові пільги на паливо передбачалися як механізм для забезпечення обороноздатності України. Крім того, податкові пільги були повинні забезпечити не тільки необхідну кількість пального, але й прийнятні ціни для недопущення зайвих витрат бюджетних коштів. З іншої сторони, друга складова економічна. Коли відбувалось вторгнення, економіка була значно порушеною. У такому випадку податкові пільги на паливо повинні були пом'якшити негативні наслідки цього вторгнення. Оскільки паливо є інфраструктурним товаром, вкрай необхідним для транспорту, промисловості, сільського господарства тощо. Зниження цін на пальне за рахунок податкових пільг передбачало підтримку життєво важливих галузей та забезпечити необхідний рівень економіки і стабільність цін на інші товари та послуги. І третя складова, яка не менш важлива, це соціальна. Оскільки під час військового вторгнення населення страждає від небезпеки, евакуації, руйнувань і інших негативних наслідків. У цьому разі податкові пільги на паливо необхідні для пом'якшення навантаження на населення тих всіх, які відбувались, які свідками ми були. На жаль, я можу сказати, що жодне з цих завдань чи цих складових в повному обсязі не були виконані. Перші місяці відчували суттєвий дефіцит пального, що призвело до необхідності вистоювати довгі черги на АЗС, ми всі пам'ятаємо це. Особливо, коли компанії запровадили обмеження по обсягам продажу пального, це додатковий ажіотаж був. І, тобто, незважаючи на прийняття пільг, ринок був дестабілізований, споживач отримав рекордно високі розміри цін, а компанії при цьому отримали й рекордні прибутки. Тому, коли ми підходимо до розуміння, що буде відбуватись з 1 червня, треба подивитись, що ж було з ціноутворенням перед вторгненням і що відбувається зараз. Для прикладу, якщо взяти, наприклад, 95-й бензин, тут ще одна складова. Ми розуміємо, що наша нафтопереробна промисловість, вона і так була дуже слабкою, а ще отримали удари по нафтопереробним нашим залишкам підприємств, по нафтобазах, і ринок став майже на 100% залежати від імпортних постачань. Тобто для нас орієнтир європейських котирувань, наразі він є таким дуже важливим, і дивимося, що відбувалося. 23 лютого 2022 року 95-й бензин котирування було $930 за тонну. Зараз 830. Тобто ми бачимо, що більше ніж на $100 в Європі котирування нижче на 95-й бензин, ніж це було рік тому. Але якщо подивитись на роздрібні ціни, перед вторгненням ціна на бензин була 30 гривень за 1 літр, а зараз більше, ніж 42. Тобто ми маємо більш дешеві нафтопродукти в Європі, які ми сюди завозимо, і більш дорогі нафтопродукти на внутрішньому ринку. І на мій погляд, компанії мають ринкову владу, і користуючись цією владою, вони підіймають ціни тоді, коли можна і не підіймати. Наприклад, зараз ми вже бачимо, що ціни на стелах АЗС вже поповзли догори.
А хоча жодного літру з новими акцизами і з новими розмірами ПДВ на ринку ще немає. Тобто компанії вже використовують свою владу і заздалегідь перекладають майбутні свої витрати на плечі споживача. Тобто, на мій погляд, якби у держави була сильна позиція на ринку, то вона могла би стримати це зростання цін і навіть попри підняття податкового навантаження, ціни були б або стабільним, або навіть можна було б їх трошки ще й принизити. Тобто, пане Сергію, даруйте, будь ласка, це означає, що в принципі податковим навантаженням зараз ми піднімаємо ціни, і постачальники, тобто компанії, які імпортери, які привозять в Україну пально-мастильні матеріали, все одно в накладі не залишаються. Вони там свою маржу якусь, яка там, не знаю, там 10-15-20%, важко сказати, ви про це можете знати краще, вони все одно матимуть, просто різницю перекладають на нас, на споживачів. Абсолютно правильно. Додаткове податкове навантаження, яке було скасовано в очікуванні зниження ціни для споживача рік тому, зараз ми бачимо, що вже прикладається на плечі споживача, і наразі це є спекуляція на зміні податкового навантаження, і все це ляже на плечі кінцевого споживача. Скажіть, будь ласка, наскільки тоді логічно, якщо держава не має інструментів, окрім як адміністративних, не ринкових, а адміністративних, тому що зараз немає жодної тоді, виходить так, компанії державної, яка може бути, в принципі, вона мала бути, вона є, там же ж у нас націоналізували частину бізнесу, який належав Коломойському, і це ж вважається державна компанія, але тих резервів, тих доль ринку, які вони мають, достатньо для того, щоб якось на цей ринок впливати ефективно, чи ні? Ви знаєте, були різні дослідження, які прийшли до висновку, що для того, щоб впливати на ринок, достатньо мати навіть 5% цього ринку. І вже можна впливати на ринок. Ті активи, які прийшли від до державної Укрнафти, вони перебільшують, вони значно перебільшують 5%. Тобто для впливу достатньо цих обсягів. Але ми бачимо, що, на жаль, нема, я так думаю, що нема рішення стосовно того, щоб повернути трейдерів обличчям до кінцевого споживача і не стимулювати, не провокувати підвищення цін на пальне і, відповідно, на інші товари і послуги. Добре, якщо ми маємо цей механізм впливу, тоді чому ми цим механізмом впливу не користуємося, а от зараз фактично перекладаємо всю відповідальність на споживача, адже на стелах, в тому числі Укрнафти, ціна почала підніматися? Ну, це питання до керманичів і це питання до компаній відносно їх соціальної відповідальності, відносно того, щоб вони стабілізували економіку, стабілізували ринок і не спекулятивно не підвищували, не спекулювали на зміні податкового навантаження. Ну, до них можна звертатися, це все одно, що стукати в рейси. Даруйте, і чекати, коли тобі дадуть відповідь, тому що, в принципі, знайдуть 150 причин, да, чому їм важливо це зробити, а не впливати на ринок саме ринковими методами, наприклад, більше імпортувати того самого бензину, щоб стабілізувати ринок. А з іншого боку, от якщо тепер ми говоримо про зростання, то це буде на скільки? На 5, на 7, на 10 гривень на літр, якщо ми беремо 95, наприклад, бензин і дизельне пальне? Розрахунки кажуть, що дизельне пальне може здорожчати на 5 гривень, а 95-й бензин на 9 гривень. А це розрахунки, які базуються на зміненні податкового навантаження. Але за місцевості у ціноутворенні, щоб ці зміни легко перекрити і стабілізувати ринок.
Тобто фактично ми зараз будемо платити за бензин так само, як платили рік тому по 55, по 50, умовно кажучи, 6 гривень. От, коли його було не, коли його реально не вистачало, коли ринок був фактично розбалансований, коли всі термінали, танки, які зберігали там нафтобази, фактично були частково знищені або пошкоджені. Тобто, фактично, от зараз ситуація буде виглядати така сама. Не зовсім так. Річ у тому, що ми платили 50 гривень вже тоді, коли ПДВ було 7%, а скасовані взагалі до нуля. Ситуація ще гірша, ніж просто ті самі 50 гривень за один літр. Ціна повинна була б знижуватись, але вона не знижувалася. Ми цього не робимо. Але вона не знижувалася і не було, очевидно, ще, як нас тепер люблять казати, політичної волі, щоб та ціна була справді ринкова, відповідала пристойній маржі чи пристойній націнці на пальне, яке продавалося. Добре, тоді якщо виходить так, ми будемо мати десь в середньому до 10 гривень плюс на кожному літрі, тоді це означає, що в нас знову товари і послуги поповзуть гору. Ми вже маємо здорожчання електроенергії, ми вже маємо здорожчання води від сьогодні. Фактично дали добро на те, що з 1 липня здорожчає вода для 33 водоканалів. Ми тепер маємо здорожчання пально-мастильних матеріалів. Ну, тобто, добрий день, інфляція, тоді виходить так? Ну, це, безумовно, пальне – це інфраструктурний товар. Він буде підстьогувати інфляцію додатково до всіх тих процесів, які відбуваються, негативні процеси відбуваються в економіці. Добре, прекрасно. А як тоді боротьба із фальсифікатом? Ми бачили минулого тижня, здається, великі обшуки на одній з мережевих заправок. Вилучали величезні об'єми пального, величезні зловживання були там виявлені. Далі ця боротьба буде якось рухатися? Чи, в принципі, як завжди, процес краще очолити, чим боротися? Ні, ну те, що відбувається, на мій погляд, це правильно. Тобто всі умови для всіх компаній на ринку повинні бути однаковими, а споживач споживачу потрібно отримувати пальне зрозумілої якості. І коли продається незрозуміла якість навіть по низькій ціні, це теж погано, тому що ми не знаємо, як поведе себе двигун і які проблеми можуть виникнути. Ви знаєте, пане Сергію, ви ж прекрасно знаєте, що коли треба їхати, коли в тебе є різниця на баковій, умовно кажучи, там 10 гривень на літрі, то це десь чимала сума виходить на кожній заправці, то ти вже будеш думати не про якість бензину, а про те, що треба їхати. Повністю згоден. Більше того, український парк, він не 50% застарілий. І, на жаль, та висока якість нафтопродуктів пального класу Євро-5, вона не може бути реалізована на цих застарілих двигунах, які вже експлуатуються декілька десятків років. І тому тут я з вами погоджуюсь, що для певних споживачів, особливо незахищених, такі дешеві нафтопродукти, навіть нижчої якості, вони є, вони виручають цих споживачів. Тому що, знаєте, будемо скоро, як у Сирії, придумали там оці от установки про перегонці, значить, із пластика роблять якусь там бадягу, яку називають дизельне пальне, і будемо скоро в такий спосіб заправлятися. А як тоді це підштовхне ціни на громадський транспорт? Адже це автоматом потягне, знову ж таки, питання перекриття оцеї різниці в тарифах. Або тоді знову скажуть, дивіться, не може ж дизель коштувати там, чи бензин на 10 гривень дорожче, а транспорт буде коштувати далі 8 гривень. Такого теж не може бути. Ну, знаєте, проблеми спекуляції, вони характерні не тільки для ринку пального, а для перевізників теж. Тому що в структурі ціни перевізників пальне складає 15-25%. Тобто
Ці 5 гривень, вони не дуже повинні впливати. Так, це витрати, але не так, щоб піднімати вартість перевезень там, 2-3 рази. Тому, знов-таки, я повертаюся до того, що держава повинна контролювати ті процеси, які відбуваються з ціноутворенням, як на ринку пального, так і на всіх інших ринках, які від нього залежать. Дякую, пане Сергію, за коментарі. Отже, завтрашнього дня на стелах заправних станцій ми вже побачимо. Та чого від завтра? Вже сьогодні вже бачимо зовсім інші ціни. Ціни зростають. В середньому на дизель десь до 5-6 гривень, на пальне високооктанове 95-ї, бензин 95-ї десь до 10 гривень. Отже, їздимо менше, економимо більше. Пан Сергій Сапєгін був з нами, директор науково-технічного центру «Психія». Говорили про ситуацію на ринку пальномастильних матеріалів.